Наступного тижня Київ теж перетвориться на територію посиленої охорони. З рамками металошукачів, кінологами і 10-тисячною армією поліції на вулицях. На що робити? У нас почнеться конкурс «Євробачення». От Сергій вже, бачу, закупив сувеніри. Ну, Оксана, на них зараз можна непогано заробити. От хочеш, наприклад, таку футболочку? 500 гривень. За це? Її з Мілану привезли? Ну, скоріше, з Китаю, але у Києві чекають на 20 тисяч іноземних туристів. Ну, чому б не заробити, тим паче, що для них така футболочка якихось 20 євро. Я дивилася, що ціни на оренду квартир в Києві на оці дати там зросли шалено. І подорожчали номери в готелях десь на третину щонайменше. І це ще нічого. От була б в тебе квартира десь на лівому березі біля виставкового центру, ну, де, власне, і пройде Євробачення, взагалі б могла озолотитися, бо зараз там вартість добу оренди житла, ну, як розкішних апартаментів десь на Хрещатику. Ну, а що дивуватися? Ну, це такий шанс заробити для людей. Тут інше питання. От що ми за ці гроші, який сервіс можемо надати цим гостям з Європи? І взагалі, наскільки ми готові до Євробачення? А давай подивимось на це просто зараз, бо наш Веніамін Трубачов влаштував цікавий експеримент. Він зіграв роль іноземного туриста, який прилетів на Євробачення, а компанію йому склав справжній громадянин США. Як вони намагалися проїхати у метро і чому питання англійської ледь не довело до інфаркту тамтешніх співробітників, а також особливий сувенір для гостей пісенного конкурсу – туалетний папір з Путіним, як продавчиня переклала всесвітньо відому абревіатуру. Пригоди іноземців в Україні. Дивитися цей сюжет без сліз та сміху неможливо. Київ зустрічає гостей Євробачення. Чим будемо дивувати і годувати гостей? Сало з часником і гренками. Хто і скільки заробляє на туристах? 100. Перевіримо на собі. Це мій друг Джеймс, він приїхав зі Сполучених Штатів. Привіт. Я теж буду вдавати, що я іноземець і не розумію української мови. І ми проведемо невеличкий експеримент. Ми спробуємо забронювати житло, проїхатись громадським транспортом, сходити в ресторан і перевірити, наскільки Київ готовий до проведення Євробачення. Експеримент починаємо з Майдану. Продавчиня сувенірів рекламує футболки, матрьошки та туалетний папір із зображенням Путіна. Що ж там написано, одразу сказати соромиться. 20 гривень. What is the text? Хто він такий? Що це таке? Путін. Ізвините, сорі. Але іноземцям треба буде добиратися до міжнародного виставкового центру, де й проходитиме конкурс. Це по інший бік Дніпра. Дізнатись, як туди проїхати – справжнє випробування. Метро стейшн. Хрещатик стейшн. Хрещатик. І Лівобережна. А, окей, дякую. So blessed. Англійську більшість не розуміє, але туристам з Америки усі намагаються допомогти. Широка українська душа, дехто навіть вирішує провести. Do you know where is the Eurovision concert hall? No, no. Лівобережка. No. Жетони для проїзду в метро для американця дивина. Стоїмо в чергу, касир англійську не розуміє, але жестами вправно показує, куди саме йти. Вам треба жетони на... Там, де Євровізія, так? Євровіжн. Вниз, вниз пустите туди. І направо. Там це Лівобережне. Окей. Two ticket. Джеймс зізнається, коли приїхав до Києва, найважче було знайти квартиру. Виявляється, ріелтори часто обманюють іноземців. На кілька днів орендувати апартаменти – не проблема. А ось якщо знімати надовше, на місяць, ріелтори беруть гроші наперед, а житло не знаходять. Житло у Києві є на будь-який смак і гаманець. Ціна доби у дорогому готелі може сягати кількох тисяч євро. Є й бюджетні варіанти. Можна забронювати місце у хостелі за кілька сотень гривень. Тут є велика вбиральня, одна на всіх кухня, кімната для відпочинку з диваном та плазмою. Цей номер коштує 800 гривень. Це зараз? Ну, це зараз? Це зараз. Євровіднення буде стоїти 1200. Номерів в районі метро Лівобережна та центрі стає дедалі менше. Деякі готелі вже повністю заповнені. Майже всі на дати, коли проходитиме Євробачення, підняли ціни. 3-5 разів люди роблять. Ми все-таки більше стараємося для молоді, тому у нас, ну, підняли ми ціни, але це не настільки глобально.
А ось проїзду у громадському транспорті не подорожчав. Метро – 4 гривні. Якщо переводити у євро, це копійки для іноземців. Дуже дешево, швидко, комфортно, хороша система пересадок і зрозуміла навігація. У київській підземці усі надписи і оголошення дублюються англійською мовою. Залишилося ще з часів проведення Євро-2012. Ми переїжджаємо Дніпро і буквально за 15 хвилин уже на місці. І тут на нас чекає несподіванка. Вихід зі станції закритий. Ще не закінчилось будівництво. Але робітників не видно. Лише охоронець, котрий про Євробачення нічого не знає. It's closed. Here. Eurovision call. Eurovision. Цей чоловік намагається нам допомогти, але дорога від станції метро до місця проведення пісенного конкурсу – ще той квест. Вам потрібно вийти на існуючий підземний перехід, пройти під мостом. Вон, бачите, світлофор, перейти через цю сторону і піднятися біля цих будівель. В результаті вирішує, що простіше нас провести, ніж пояснити. Навколо кіоски, реклама, але жодного вказівника з надписом «Євробачення». Світлофор не працює. Щойно нас не збила автівка на переході пішохідному. Тут також триває ремонт і доводиться перебігати ще одну дорогу, при цьому перестрибуючи через загороджувальні стрічки. Асфальт ще гарячий, ми перебігаємо дорогу через місце, де ще його зараз кладуть. Інакше дістатись до виставкового центру зараз неможливо. Джеймс дивується, до конкурсу залишився тиждень, а роботи ще не початий край. Думаю, було б краще, якби Євробачення проходило ближче до центру, наприклад, палац спорту чи стадіон якийсь, людям було б легше добиратись. Територія навколо місця проведення огороджена. По периметру охорони і потрапити всередину можна лише за перепустками. Ось вона, головна сцена. Спеціалісти налаштовують телевізійне обладнання. З ревізією приїхав сам прем'єр. Гройсман обіцяє, що до початку конкурсу усе добудують. Все те, що було заплановано для організації заходу Євробачення, Київ виконав і достатньо вчасно. Сьогодні це справа честі, я думаю, що все буде абсолютно гаразд. Організатори вже активно проводять репетиції і нам відкривають невеличку таємницю. Ми хочемо показати світові українську культуру. На сцені ви побачите традиційні костюми, вишивку, віночки. Це буде фантастично. Але Welcome to Ukraine не тільки вишиванка та танці. Американець Джеймс дивується величезній кількості кіосків з шаурмою. From US. And where are you from? Where are you from? Узбекистан. Узбекистан? Nice to meet you. Навіть може скластися враження, що це і є традиційна українська страва. Шаурма дуже смачна. Мені подобається поєднання інгредієнтів та соусу. Ресторатори теж готуються до прийому гостей, навіть розробляють спеціальне меню. Чесночок запечений, який легко мажеться. Сало закручуємо і гріночки чесночні. А це вже більш витончена страва. Фішка закладу – яблуневе задимлення. Набираємо, офіціант виносить, знімають і люди вже кушають. А, тобто це прямо в залі знімається? Так, да, так. Да, да. Ціни у ресторанах суттєво не змінились. Нескільки бізнес-ланчів – це італіянський, англійський, американський, ну і, звісно ж, український на вибір. А от торговці сувенірами підтягують свою англійську, як хто може. Who is it? Ленін. Бандера. Продають кепки, футболки і навіть матрьошки, але по дуже особливих цінам. Це 5 і прайс. 400, так? А от це йде прайс матрьошка. Гривна. Насправді ж ціна значно менша, а ось тут різноманітні магнітів з надписами «Київ» та «Україна». Speak English? No! Ось що подбачу, тут все написано. It's гривна or євро? Гривна. Це менше, ніж той 1 євро. Курс гривні іноземців приємно радує. У Олександра найчастіше купують футболки з різними принтами. З тризубами, там панда,
Там рабів до раю не пускають, героям слава. А вони що, іноземці розуміють, що це? Ну, я їм переведу, а що проблема? Slaves and not allowed in paradise. Glory of hero. Але найбільше іноземцям треба остерігатись, кого б ви думали? Таксистів, з яких і починається подорож в Україну. Розводити туристів на гроші, як показав наш експеримент, для них звична справа. How much to Майдан? 150. It's so expensive. Это недорого сейчас. Я вам говорю, там много машин, в мене авто і пробка. Варто нам було зробити кілька кроків, і ціна почала стрімко падати. Що, це дорого для вас? Скажіть, скільки? 130. Поїдемо на Майдан? Для вас? 100. Can you write? 100. Ну, от 120 їдемо. 120. Хоча коштує така поїздка удвічі менше. Це ще нічого. Перший раз з мене намагались здерти 300 гривень. А в цілому Київ мені дуже подобається. Чи сподобається Київ під час самого Євробачення, дізнаємося вже скоро. 9 травня на сцену вийдуть перші виконавці. Веніамін Трубачов, «Факти тижня». Сьогодні вночі увага усіх українців була прикута до іншої сцени. На лондонському стадіоні Вемблі відбувся бій за титул чемпіона світу між нашим Володимиром Кличком та британцем Ентоні Джошуа. До 11-го раунду кожен із боксерів устиг побувати в нокдауні. Шанси начебто були рівні. Але наприкінці бою Володимир знову опинився на підлозі рингу. Українець підвівся, але вже не міг дати гідну відсіч. Рефері достроково зупинив бій і оголосив чемпіоном британця. Після бою 41-річний Кличко заявив, що тепер думатиме, чи є сенс у матчі-реванші. А тим часом Сергій Смальчук зараз розкаже про інші скандальні бійки тижня. І на відміну від боксу, це були бої без правил. Усі раунди за 100 секунд. Кров у парламенті. У Македонії законодавчий орган взяли штурмом кілька сотень мітингарів, розгніваних обранням спікером Талата Джафері, етнічного албанця. Внаслідок сутичок з нападниками, членами руху за єдину Македонію, було поранено більше сотні людей, серед яких і кандидат на прем'єрський пост Зоран Закаєв. Погасити конфлікт вдалося спецпризначенцям США і ЄС, які підтримують Джафері, назвали агресію неприпустимою. А деякі експерти вже заявляють, що атака могла бути інспірована Росією, яка звинувачує албанські партії в спробі захоплення влади. Стій, поверніться, сказав пан! У Запоріжжі ветерани АТО звинуватили одного з маршрутників в відмові військовому скористатись правом пільгового проїзду. Вас тут возіть, ви хто вас на війну посилав? Водій пояснив свою поведінку відсутністю вільних місць для сидіння в салоні. Та люди в формі парирували. Норми проїзду в Україні регулює закон. Тобі об'ясніть, скільки нас там погибло, а? Об'ясніть, скільки погибло, ти черговий приклад високої дипломатії продемонстрували в одному з ефірів на РосТБ. Якщо хтось з ваших скамійки ще раз скаже, що мої предки були фашистами, під час обговорення вічної теми «Діди воювали». Ваші діди – красні фашисти. Письменник Михайло Велер не на жарт розлютився на ведучу «Еха Москви». Будьте любезні, мене не перебивати. Однак прохань не перебивати вона не почула. Скотину тупа, я тебе більше не знаю.